30-31 січня вихованці КДЮ США міста Славутича взяли участь у відкритому чемпіонаті Київської області, що проходив у місті Бровари. Склад команди нараховував 18 чоловік, трьом з яких вдалося посісти призові місця. Тож призери змагань – Костянтин Сидорін, друге місце на дистанції 200 метрів на спині, серед спортсменів 2003-2004 років народження. Я в Броварах виповнив другий розряд по 200 на спині на 50-метровому басейні. Звісно, по часу було дуже погано, але я хотел бы еще выполнить до конца этого года первый по кролю 50 метров и по спине. А друге місце для тебе – це все ж таки поразка чи перемога? Друге місце, смотря результати. Из-за того, що мало людей було, це тільки місце. Головне – результат по времени, щоб був. Ти посів друге місце. Чи складно це було зробити після карантину і довготривалого перериву? Було дуже складно занять второе место, потому что были очень сильные конкуренты после одной недели всего лишь тренирований. Как для тебя новина про то, что вы сможете тренироваться влітку? Ну, это будет очень классно, потому что будет очень много времени, чтобы натренироваться, и можно будет ездить на дуже сильные змагання. Антон Салтиков – третє місце на дистанції 200 метрів на спині серед спортсменів 2005-2006 років народження. Ти, Антон, також зайняв третє місце. Що не вдалося? Всього було 4 дистанції взяли. Так вийшло, що після довгих карантину, локдауну, ще й здоров'я дуже, не дуже добре було. І тому інші хлопці, вони добре тренувалися, вони навіть на цих змаганнях вони повиконували і кандидатів на майстра спорту, і перші дорослі покращили свій час. Але на цих змаганнях в мене не вдалося підтвердити свій перший дорослий, який я виконав ще півроку тому. І тому на цих змаганнях я взяв ще одну дистанцію, яку я ніколи не плавав. Це 100 вільним стилем. Але мені здається, я покращив свій час на всіх дистанціях, окрім 200 спини, на яких я взяв призове місце. І тому я навіть задоволений саме цими змаганнями, так як я покращив свій час, я зрозумів, що у мене ще є сили, щоб ще краще проплити, ще краще натренуватися і на наступних змаганнях взяти всі 4 призових місця на всіх дистанціях. Та Анна Супрун – третє місце на дистанції 100 метрів стиль батерфляй. Мені подобається плавати батерфляй. Це, звісно, тяжко, але я не знаю чому, мені просто подобається плити цим стилем. Ти, власне, зайняла третє місце. Для тебе це перемога чи поразка? Для мене це перемога, так як я не очікувала від самої себе, що я можу проплити на третє місце по 100 батерфляй. Для мене це щось... Для мене це дивина. Буквально рік тому були аналогічні змагання. От, власне, чи покращила ти свій результат? Мені здається, що так, я покращила. Так, я не отримала третій дорослий, але будемо працювати. Так, як без поразок нікуди. На результати змагань, звичайно ж, вплинув карантин, оскільки через нього минулі змагання були майже рік тому, і тренування доволі таки довге для спортсменів час не проводились. Але це все ж таки не завадило дітям гарно виконати нормативи. Серед них Софія Постол, третій дорослий розряд, Владислав Турчин і Тарас Ракуненко, другий дорослий розряд, Ілля Андрєєв, перший дорослий розряд. Велика подяка тренерам-викладачам за їхню плідну працю зі своїми вихованцями. А саме Ніні Верхольотовій, Альоні Титовій, Ользі Кузьменко і Тетяні Дурицькій. Хоча й не всім вдалося посісти призові місця, це означає, що є до чого прагнути та розвиватися. До речі, гарною новиною для наших спортсменів є те, що відтепер у теплу пору року вони також зможуть тренуватися на воді, якщо ж, звичайно, не завадить карантин. Сподіваємось, що так все і буде, і вихованці КДЮ США зможуть досконалювати своє вміння та займати всі призові місця на змаганнях. Бажаємо успіху!